Перш за все, хочу сказати свою думку з приводу закону, який передбачає, що генеральним прокурором може бути людина, яка має вищу освіту і не обов'язково юридичну. І хочу підтвердити, що цей закон не є під окрему людину. І нагадати одну просту річ. Буквально кілька тижнів тому, згідно вимог ЄС, ми приймали до зміни до закону про антикорупційну прокуратуру. І одна з тих змін полягала в тому, щоб забрати норму, що членом антикорупційної прокуратури може тільки та людина, яка має стаж 5 років прокурорський. Чому ми цю норму змінювали? Для того, щоб максимально нових людей прийшло в цю систему. І це наш загальний напрямок, і це наша загальна концепція нових людей, активних, дієвих, часто з АТО залучати до управління, особливо правоохоронних органів. І коли ми говоримо про закон, який знімає обмеження стосовно генерального прокурора, це теж робиться для того, щоб цю систему, яка закостеніла, яка дуже просякнута традицією старою, прийшла людина з боку, з поза системи, прийшла людина, яка зможе розірвати ці зв'язки, які там творились протягом десятиліть. А не секрет, що Генеральна прокуратура, як і суди, є не більш, на жаль, корупційними сьогодні сегментами в українській правоохоронній системі. І тому я вважаю, закон є правильним. Це моя особиста думка. Що стосується Юрія Віталійовича? Коли ми говоримо про людину збоку, це має бути людина, яка глибоко розуміє процес, який відбувається в прокуратурі. Я Юрія Віталійовича з ним пройшов і Помаранчевий Майдан, і Майдан Гідності. І хочу нагадати, він на собі відчув весь каток цієї каральної системи, перебуваючи за ґратами, куди я до нього неодноразово приїжджав. Він один з тих, що дуже глибоко розуміє, як дана система може діяти, і як дана система може просто знищувати людей. І тому, якщо ми говоримо про кандидатуру Юрія Віталійовича Луценка, особисто я підтримую цю кандидатуру. І коли питання буде стояти у Верховній Раді України, мій голос буде за нього, бо я переконаний, що він зможе зсередини розірвати цю закостенілу систему.